Не обов'язково їхати за 3-9 земель, аби надати своєму життєвому простору голландського акценту. Достатньо довіритись митцям творчої майстерні КБ «Кераміка», що продовжують вікові традиції і створюють речі, які сміливо можна віднести до високого мистецтва. Варто сказати, що камін у фламандському стилі, який нині є головним героєм цього інтер'єру, з'явився пізніше, ніж тут був виконаний ремонт і господарі встигли обжитися. По всей вероятности, этой изюминки в доме все-таки не хватало. Не хватало того очага, который бы собирал в кругу семьи. Мрія мати камін збувалася у прямому сенсі на очах у господарів. Зрозуміло, що така робота потребувала великої кількості часу, сил і професійності. Адже важливо було дотримуватися максимальної точності і не допустити прорахунків. Чертеж і те, що виходить на самом деле – две большие разницы. Поэтому мы не приступали к изготовлению изразца до того момента, когда не был выполнен каркас. И только после того, когда уже каркас был выполнен, мы сделали контрольные замеры и приступили к изготовлению изразца. Фламандське диво українські майстри створювали у тісному співробітництві з замовниками. В результаті у своєму інтер'єрі вони отримали абсолютний ексклюзив, який прекрасно гармонує з загальною пасторальною стилістикою інтер'єру. Кожний малюнок, виконаний на окремій кахелині у техніці надглазурного розпису, унікальний і не повторюється. Каждый изразец имеет свою тематику. Так вот, вот эту тематику мы очень тесно обсуждали с заказчиком. Он внимательно изучал каждый рисуночек, согласовывал. Кераміка ручної роботи – це ексклюзив, що зберігає в собі тепло рук її творців. Якщо керамічна продукція серійного виробництва сприяє лише вдалому декоруванню приміщення, то авторські проекти від творчої майстерні КБ «Кераміка» неодмінно підкреслять індивідуальність оселі. Вдало підібрані предмети інтер'єру створять неповторні композиції і стануть найкращим вираженням світогляду їх власника, вкажуть на його тонкий смак.